политический такой шаг. Я воздержусь, сразу заявляю от этого голосования. А я хочу сказать, для кого-то секретом является, что Российская Федерация агрессию учиняет, убивает каждый день наших людей. Что именно они захватили Крым, Донбасс, поставляют оружие. И здесь в этом вопросе это не политика, это жизнь наша, понимаете? Я получается. Друзья, у нас такое решение было. У нас такое решение было. Коли воно було? Воно було 15-го року. Шановні, воно було 15-го року. Ми підтримали не своє рішення, ми підтримали позицію Верховної Ради щодо визнання агресора. Тому я думаю, що ми можемо ще свою позицію висказати і сказати, що дійсно... Дело в тому, що цей вопрос обговорювався на комісії. За всю фракцію, я ж вам сказав, за всю фракцію я сьогодні відповідати не можу. Я воздержусь. Я поки воздержусь. Тому що ми не обговорювали це на фракцію. Так, Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, я хочу сказати свою позицію, особисто свою, вам всім. Сьогодні кажуть, що опозиційний блок, партія регіонів, реванші, сьогодні кажуть, що опозиційний блок підтримує Російську Федерацію, сьогодні кажуть. Тому я саме з цього приводу і з того, що раніше, коли ви в 15-му році голосували, був інший склад обласної ради. Раніше, коли ви голосували, вашого представника, який є сьогодні заступник голови обласної ради, не було в президії. Сьогодні я дав можливість побудувати президію. Сьогодні я підтримую будь-яку пропозицію, яка сьогодні дає можливість розвиватися громади. І я вважаю, що ви теж патріот, і ви хочете, щоб ми жили краще. І я вважаю, що ви зміните свою думку саме з цих приводів і доводів, які я зараз кажу. Тому що люди вважають, що ви робите навпаки, а ви ж робите для них, ви ж працюєте для них, я ж особисто бачив, я ж з вами спілкувався, і в Новій Одесі, я в решті питань спілкувався. То чому люди сьогодні кажуть, що ви щось робите не так? Не давайте можливості. Зробіть, будь ласка, своє зважене рішення. І сьогодні то, що Російська Федерація є агресором, це нікому не секрет. Вибачте, будь ласка, неодноразово доводило, навіть суди вже проходить. Вже скоро закінчиться ці суди. Але сьогодні будь-який громадян, який сьогодні вас ще може підтримати, змінити свою позицію стосовно вас, стосовно взагалі того, що відбувається, він сьогодні буде думати, що опозиційний блок має свою особисту думку. Або свою якусь позицію. Відкреслити це. Зробити навпаки. Доведіть, що ви патріот. І це буде ваша щирість, це буде ваша відвертість, і це буде любов ваша до моєї країни. До нашої країни, вона не ваша, вона наша. До нашої країни, я згоден. Я думаю, що фракція підтримує дане рішення, ну а завтра вже більш детально ми обговоримо фракцію. Проєкт рішення можна купити? Дивіться, у вас є можливість виправити ваше воздержання, коли ви туди не повинні. Я дуже рада, що ви ознайомилися із моєю позицією, коли сесія обласної ради приймала таке рішення. Але я не звикла просто піднімати руку за те, чого я в очі не бачила. Чому я спокійно сплю сьогодні, будучи головою обласної ради 5-го скликання? Тому що жодної бумаги без вивчення, без знання юридичних наслідків того чи іншого документа наше скликання не приймало. Я не сказав, що воно ідеальне. Воно не було ідеальне. Ну як це? Давайте повернемося до цього питання, дайте нам проєкт рішення. Жарту нашим засобам масової інформації, бо вони ж... Знімають, а жарту немає. Ви кажете, що ви гарно спите, ну побачимо 1 квітня, як ви спите. Я впевнена, що хватить сили у наших перших осіб області підписати указ про продовження терміну до 1 травня. Я більше впевнена. Підписав, але не оприлюднений. Вже оприлюднений. Завтра приїдуть. На Кремлівках, хто перший раз здає декларацію, там записано, хто перший раз здає.